України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Двома ракетами вдарив ворог по енергооб'єкту у Дніпрі. На місці прильоту – пожежа та серйозні руйнування. Вогонь наразі приборкують рятувальники. Внаслідок ракетної атаки без світла лишилися окремі райони Дніпра, Синельникового та Васильківки. Також знеструмила одна з насосних станцій Дніпроводоканалу. На лівому березі Дніпра – перебої з водою. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Проте є й гарні новини від наших вартових неба. Під час вранішньої ворожої атаки на Дніпро ППО збила 4 російські ракети. Російська одна тероризувала жителів Дніпропетровщини і вночі. Вночі зі ствольної артилерії та градів агресор гатив по двох громадах Нікопольського району. Це Мирівська та Покровська громади. Внаслідок обстрілів пошкоджено агропромислове підприємство та понівечені лінії електропередач. Тому без світла у селі Вишетарасівка залишається майже 1000 родин. Також мешканці населеного пункту залишилися без зв'язку, бо ворожі снаряди зацепили і вежу. Ремонтні бригади вже працюють та відновлюють комунікації. На щастя, минулося без постраждалих. Також над Нікопольським районом наші військові з повітряного командування «Схід» збили дрон «Камікадзе» «Шахід-136». Влада вкотре закликає не публікувати фото та відео з наслідками прильотів. У Дніпрі продовжують відновлювати житло, пошкоджене від ракетних атак. У багатоквартирних будинках встановлюють нові вікна. Замінюють і побитий уламками дах. Роботи у всіх домах, які постраждали. Комунальники заміряють розбиті шибки, далі встановлюють металопластикові рами. Ми були вдома з дитиною, спали. От, прокинулися від спишки, взриву, повна квартира диму. Ну, ми, слава Богу, у нас вікна цілі, все залишилося ціле. Єдине, пошкодився дверний замок вхідних дверей. Ну, вийшли подивитися, побачили, що весь район в диму. Було страшно. Після першого вибуху було вибито вікна і частково пошкоджено покрівлю. Після другого, в принципі, покрівлю всю знесло, оскільки будинок старий, йому там майже вже 100 років. Покрівля доволі така складна, стара, двоскатна, тобто жорстка покрівля, і через вибухову хвилю просто від'ємні значення тиску і просто здуло. Тому було проведено дефектування. Зараз вже ми бачимо, що повністю вікна були встановлені. Захисне плетиво. У Дніпрі шукають небайдужих для виготовлення маскувальних сіток. Вони конче потрібні з перших днів війни, кажуть волонтери. Одне камуфляжне мереживо – з десяток врятованих життів українських воїнів. На виготовлення однієї сітки невеликого розміру – мінімум 2 дні. І на це потрібні не менше 5 людей. Якщо на весну-літо потрібне було плетиво в зелених, коричневих, пісочних відтінках, то попереду зима і тканину слід фарбувати в інший колір. Співзасновники благодійного фонду «Гарнізон» просять всіх небайдужих долучитися і допомогти плести. А хто не може підтримати руками, можуть допомогти копійчиною. Кошти на основу для мережива, риболовецьку сітку та фарбу. Також потрібна і тканина. Головне – не синтетика, а бавовна. Як сплести ефективну маскувальну сітку – навчать. Якщо бажаєте долучитися, пишіть у Facebook Леоніду Русакову. Щоб одну сітку зробити розміром, умовно, 5 на 2, потрібно 3-4 людини, котрі будуть з 11 до 6 стояти там і плести їх. Але вона буде готова. В ідеалі потрібно, щоб робити в день хоча б 2 сітки, мінімум 10 людей потрібно. Мінімум 10. Наш майданчик поки що не дозволяє розмістити 10, але 5 людей можуть стати. І це буде готова, 1,5 сітки буде за день готова. В ідеалі 5 людей, ми погодуємо їх першим, другим, ми напоїмо їх кавою, чаєм. Вони не будуть думати про те, що вони десь в небезпеці поки що перебувають, бо це бомбосховище знову ж таки. Мінімум 5 людей нам потрібно, кожен день, в ідеалі.
Екозагроза 2.0. Міндовкілля розширило опції мобільного застосунку та веб-ресурсу. Їх розробили, аби фіксувати злочини, завдані рашистами екосистемі України. Серед останніх технічних рішень на екозагрозі – кабінет користувача. Коли ви авторизуєтеся, то отримуватимете сповіщення про екологічні загрози у вашому населеному пункті, матимете доступ до екологічної соцмережі. Крім того, відтепер екозагроза працює і в англомовній версії, бо ресурс переглядають і поза межами країни. Також користувачі можуть ознайомлюватися з даними станції моніторингу та екологічної оцінки водних ресурсів. А ще на дашборді відображаються збитки довкіллю від війни з РФ. У ресурсі також тепер і мапа повітряних тривог. Більше 5000 годин тортур українського народу. Більше 2000 злочинів проти природи. Фіксуй екозлочини, коментуй події, читай екоекспертів, слідкуй за станом навколишнього середовища, зроби свій внесок, озброїся телефоном або комп'ютером. Долучайся до лав екоспільноти у оновленому застосунку від Міндовкілля. Без черг та за пару кліків на Дніпропетровщині з'явився соціальний чат-бот. Там короткі інструкції щодо субсидій, виплат, допомоги переселенцям, протезування. Знайти чат-бот можна, написавши в Telegram «Соцдопомога». Для початку роботи натиснути кнопку «Старт», після чого з'явиться меню з найчастішими запитаннями, які цікавлять людей. Є й можливість зв'язатися зі спеціалістами. Тоді треба обрати розділ «Зв'язатись з комунальним закладом» або просто написати в чат питання. Звернення отримає соціальний менеджер та передасть його потрібному фахівцю. Молоді та завзяті. Нові обличчя з'явилися в молодіжній раді Кам'янського. Молодь обіцяє ще більше креативних проєктів. На урочистостях побувала наша знімальна група. Займаються волонтерством, стоять на інформаційному фронті, а ще працюють на благо міста. Лави молодіжної ради Кам'янського поповнила амбітна та відповідальна молодь. Насправді ми дуже довго чекали тої миті, коли ми зробимо перенабір молодіжної ради. І це великий дружній колектив, майже друга сім'я, яка завжди рада бачити нові обличчя. У молодіжній раді кажуть, до них завжди черга бажаючих. Для тих, хто прагне вдосконалення та розвитку, ініціює різноманітні проєкти та волонтерить, двері завжди відчинені. Сьогодні ми вручили 30 нових посвідчень для новообраних членів молодіжної ради, загалом тепер їх 51. Тенденція збільшується з кожного року, їх стає все більше, бажаючих стає все більше, але дійсно ми проводимо такі відбори, де ми дійсно знаємося, навіщо їм це потрібно, чи вони достатньо мотивовані. Тобто дійсно проходить такий невеличкий відбір, і з 80 заявок ми відібрали 51. І це тепер є діюча молодіжна рада, яка буде працювати на благо нашого міста, створити нові корисні проєкти, взагалі мотивувати нашу молодь бути кращою і дійсно популяризувати молодіжну політику в нашому місті. Серед нових активістів, як учні шкіл та вишів, так і просто активні мешканці, які мають досвід реалізації соціальних проєктів. Учні нашого ліцею є членами молодіжної ради, і я зрозумів, що власним прикладом треба показувати нашим учням, куди треба рухатись. Оце ще одна можливість проявити себе і націлити молодь на досягнення нових вершин і взагалі на розвиток міста. На церемонію вручення посвідчень завітав міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Він привітав новообрану молодь і побажав їй плідної праці на користь міста та суспільства. Я хочу подякувати минулому составу молодіжної ради, хочу привітати вас. Хочу подякувати вам, а вашій особі, всю молодь Кам'янського, за те, що також з перших днів повномасштабної російської агресії ви підтримуєте Збройні Сили України, займаєтесь волонтерською діяльністю, підтримуєте соціально незахищених верств населення. Ми чекаємо від вас нових ідей, ми завжди відкриті до діалогу, тому бажаю вам успіху в цій новій для вас праці. За час існування молодіжна рада встигла реалізувати вже чимало важливих проєктів. Під час війни допомагає переселенцям та військовим, маючи багато нових ідей. Дар'я Пшенша, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Нехай шахіди та негода не роблять нам в житті погоди. А якою погода буде сьогодні, дивіться після випуску новин. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна.